Соляні шахти українського Солидару відтепер можуть віртуально відвідати прихильники відомої комп'ютерної гри «Майнкрафт». Нову локацію представили 21 березня 2024 року французькі розробники «Ендора» разом з українською урядовою благодійною платформою «Юнайтед-24». Коли був окупований Солидар на початку лютого 2023 року, ми одразу почали думати про проекти, які можуть розповідати про це місто, нагадувати світу про його унікальні соляні шахти, нагадувати про те, що Україна бореться за кожне своє місто. Солидар в Донецькій області був містом найбільшого соловидобутку в Європі. Але з серпня 2022-го за місто розгорнулись жорстокі бої. 25 січня 2023-го Росія окупувала місто. Тепер соляні шахти віртуально доступні для гравців «Майнкрафт», кажуть координатори «Юнайтед-24». «Майнсолд» – світ, створений у «Майнкрафті», але присвячений Солидару. Це 500 кілометрів тунелей, 16 локацій, відтворених в «Майнкрафт». Звісно, це надзвичайний експіріенс для всіх, хто любить «Майнкрафт», тому що ти можеш пройти такий квіз, наприкінці отримати класні призи, а щоб його пройти, тобі потрібно дуже уважно слухати історії, які тобі розповідають під час твоєї подорожі «Майнсолтом» амбасадори «Юнайтед-24». Ти маєш зібрати 140 кристалів. Прототипами персонажів, які дають підказки головному герою у «Майнсолт», стали зірка серіалу «Вікінги», канадійка-українка за походженням Кетрін Винник, засновник Virgin Group, британський мільярдер Річард Бренсон, лауреат Нобелівської премії Пол Нерс, американський актор Міша Колінс, боксер Олександр Усик, футболіст Олександр Зінченко, актриса Іванна Сахно та астронавт НАСА Скотт Келлі. У соляних шахтах є багато місць, де можна сховатися. І завдання там шукати кристали. Так діти можуть вивчити історію Солидара та його шахт. Наприклад, у віртуальному світі «Майнкрафт» є підземний політ на повітряній кулі, який насправді відбувся у соляних копальнях. Цей політ занесено до Книги рекордів Гіннеса. І мій персонаж розповідає гравцям про це. Я вважаю, що люди в усьому світі повинні знати, що, незважаючи на всі виклики, Україна не поступається іншим розвиненим країнам за віком, давньою історією, культурою та технологічними досягненнями. Скотт Келлі – астронавт-рекордсмен, який понад рік провів на Міжнародній космічній станції. У квітні 2022 року він запустив свій перший авторський проєкт з продажу невзаємозамінної криптовалюти NFT під назвою «Мрії з цього світу». І 500 тисяч доларів прибутку спрямував на підтримку українців. У листопаді 2022 року Скотт особисто приїхав до України. Тоді Росія здійснювала масовані обстріли столичної інфраструктури. Скотт Келлі відвідав дитячу лікарню «Охматдит» у Києві, де під час відключень українським медикам доводилось оперувати пацієнтів без світла. Це посилило мотивацію астронавта продовжувати допомогу Україні. Це була п'ята, найбільш значуща подорож, яку я коли-небудь здійснював. Але це лише тому, що я у космос літав 4 рази. Я думаю, що коли Путін вторгся в Україну, то він поставив під загрозу усю Європу та світ. Тому йому не можна дозволити виграти. Головний персонаж гри «Майнкрафт» – Стів. У версії гри «Майнсолт» головним героєм є Степан. Його реальний прототип – колишній працівник соляних шахт «Солидара» Степан Вандрівський. Чоловік 10 років пропрацював на підприємстві «Артем Сіль». Через повномасштабний наступ росіян у березні 2022-го Степан з родиною переїхав до міста Хмельницький. На шахтах він працював у проєктно-конструкторському відділі. Тож під час розробки локацій для гри команда «Юнайтед-24» використовувала його спогади для візуалізації окупованих росіянами локацій. Там проводили екскурсії, там люди лікувалися, там було футбольне поле, там піднімали повітряну кулю, Книга рекордів Гіннеса. Тобто, коли розповідаєш словами, це одне, а коли ти ще це можеш показати в грі, тобто ці камери великі, де піднімалась повітряна куля. Згодом було прийнято рішення зробити Степана героєм гри. Для самого чоловіка головною мотивацією долучитись до проєкту стала можливість показати колишнє місце роботи 6-річній доньці. Так,
Коли вона грала, я їй розповідав, що це за локації, як вони зроблені, як давно вони там, що хотіли передати. Коли це буде Україна, я думаю, все одно ми повернемось, тому що це наш дім. Це перше. Друге, хтось повинен все це відновити, хтось повинен це запустити. Гравці Майнсолт можуть використати QR-код та зробити свій внесок на підтримку українських шкіл. Лише за перший тиждень з дня запуску гра зібрала понад 100 тисяч доларів. У United24 кажуть, ці кошти будуть використані на відновлення школи у Великій Костромці в Дніпропетровській області, зруйнованої російською ракетою. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.